Параграф 41. періоди та тривалість життя тварин, якою може бути тривалість життя багатоклітинних тварин. У багатьох безхребетних тварин тривалість життя не перевищує одного року. Наприклад, гідри зимують на стадії яйця, з яєць навесні виходять молоді особини, ще коротша тривалість життя ракоподібних, щитнів – усього 30-40 діб. До моменту пересихання водойми, але яйця цих тварин можуть переносити тривалі періоди посухи до 10 років і більше. Серед безхребетних тварин є й справжні довгожителі малюнок 242-1. Наприклад, тривалість життя довгопалого річкового рака може становити до 25 років, а американського омара до 50. Серед павуків значна тривалість життя притаманна птахоїдам. Є дані, що самки окремих видів цих великих павуків доживали до 30 років. Рекордсменом за тривалістю життя є двостулковий молюск Арктика Ісландська, малюнок 242-2, вік одного з виловлених екземплярів становив понад 500 років. Є довгожителість серед гельмінтів. Так стюжак широкий живе до 13 років, бичачий ціп'як до 20 років, тривалість життя хребетних тварин часто співвідноситься з такими ознаками, як розмір тіла, терміни настання статевої зрілості, умови життя. Важливою причиною різниці у тривалості життя багатоклітинних організмів є інтенсивність обміну речовин. Більші за розмірами види живуть зазвичай довше, ніж дрібніші. Це пояснюється тим, що в дрібніших тварин інтенсивніший обмін речовин. У савців це потрібно для підтримання постійної температури тіла, тому, наприклад, слон для підтримання постійної температури тіла загалом витрачає в перерахунку на один грам маси менше енергії, ніж миша хатня. Отже, при більш інтенсивному обміні речовин, притаманному дрібним тваринам, швидше згорає енергія і виснажується організм. Серед ссавців найменші розміри має карликова білозубка малюнок 2431. Її серце скорочується протягом хвилини в середньому близько 1400 разів, щоб забезпечити себе необхідною енергією. Карликова білозубка з'їдає протягом доби їжі майже вдвічі більше, ніж важить сама. Тривалість її життя незначна і становить приблизно два роки. Найбільший представник ссавців синій кит живе до 80 років, малюнок 243-2. Африканські слони у природі живуть до 70 років, а в умовах штучного утримання до 80. Вік птахів, яких утримували в неволі, може бути значно більшим, ніж тих особин, які мешкали в природі. Наприклад, кондор у природі живе до 50 років, приблизно така сама тривалість життя й у найбільшого представника соколоподібних нашої фауни Чорного Грифа. А в умовах штучного утримання до 70. Відомий випадок, коли білий журавель, якого утримували в Міжнародному фонді охорони журавлів, дожив до 82 років, серед хрящових риб довгожителем є китова акула, тривалість життя якої може становити до 100 років, за деякими даними, навіть до 150 Більшість видів акул живе до 30 років, серед кісткових риб найбільша тривалість життя у білуги до 100 років, річковий окунь живе до 23 років, значна тривалість життя притаманна й велетенським черепахам. Наприклад, слонова черепаха у природі живе до 100 років, за штучного утримання до 170. Що таке цикл розвитку? Усі процеси в живих організмах відбуваються повторюючись у часі. Кожна істота спочатку зароджується із зиготи, потім росте, дорослішає і в певний час починає розмножуватися, даючи початок новому поколінню, яке проходить ті самі етапи, фази розвитку, це і є циклічність повторюваність етапів життя. Період між однаковими фазами розвитку двох або більшої кількості послідовних поколінь має назву цикл розвитку або життєвий цикл. Безперервність циклу розвитку організмів забезпечують статеві клітини, які передають спадкову інформацію організмам дочірнього покоління, розрізняють прості та складні цикли розвитку. За простого циклу розвитку всі покоління не відрізняються одне від одного, такі життєві цикли характерні для гідри, річкового рака, павука хрестовика, рептилій, птахів, ссавців. Складні цикли розвитку супроводжуються закономірною зміною різних, забудовуючи способами розмноження поколінь. У життєвому циклі багатьох кишково порожнинних спостерігають закономірне чергування поколінь, які розмножуються статевим і нестатевим шляхом, так у мешканців морів аурелії нестатеве покоління поліпи, статеве, медузи, малюнок 244. Інший варіант складного життєвого циклу спостерігаємо в сисунів котячого і печенкового. Пригадайте його, чергування поколінь має велике значення для тварин, які мешкають в умовах, що постійно змінюються. Життєві цикли тварин пов'язані з циклічними явищами природи, наприклад, зі зміною пір року. Приміром, у більшості савців яйцеклітини дозрівають здебільшого ранньої весни, коли пробуджуються всі природні процеси. Тривалість циклу розвитку залежить від кількості поколінь, які послідовно змінюють одне одного протягом одного року, або кількості років, протягом якого розвивається одне покоління, Біологічний словничок, цикли розвитку або життєві цикли Узагальнення знань. Кожному виду тварин, так само як іншим організмам, притаманний певний тип циклу розвитку, статевий цикл, це період між однаковими фазами розвитку двох або більшої кількості послідовних поколінь. Цикли розвитку багатоклітинних тварин бувають простими та складними. Простий цикл розвитку триває від певної фази розвитку одного покоління до такої самої стадії розвитку наступного подібного покоління. Складні життєві цикли розвитку супроводжуються закономірною зміною різних забудовою чи способами розмноження поколінь.